В рамках спеціального проєкту «П'ятого каналу. Час інтерв'ю» сьогодні ми у гостях у першого заступника глави партії «Батьківщина» Олександра Турчинова. Добрий вечір, пане Олександре. Добре. Давайте почнемо з того, коли наступного разу ви підете до Служби безпеки України. Прокоментуйте і ті три візити на Володимирську. Наступного разу на мене чекають вже наступного тижня. І я був уже тричі на допитах в Службі безпеки, і ви знаєте, в першу чергу, дуже шкода часу. Тому що фактично задають одні і ті ж самі питання, розуміючи, що сам допит не є метою викликів. Тобто йде фактично такий терор проти опозиції, і це є, на мою думку, в першу чергу, як фактор психологічного тиску на опозицію, так і, безумовно, спроба не дати можливість ефективно працювати в опозиції проти того свавілля, яке сьогодні демонструє чинна влада. Оці допити, наскільки вони зараз грають на користь, власне, вашої політичної сили? Адже якщо опозиціонерів зараз, судячи з виступів ваших однопартійців, утискають, ви згадуєте слово «тероризують», то, можливо, це і вам додає плюсів? Ну, ви знаєте, я думаю, що краще таких плюсів найближчим часом додавати чинній владі. Я би, знаєте, нікому би не бажав такого політичного рейтингу, який будується на репресіях. Повірте, що дуже багато роботи, і в цих умовах, в яких сьогодні працюємо ми, ну, ви знаєте, я пройшов всі ці університети ще за часів Кучми, і скажу, що опозиції тоді працювалося легше. Мене звинувачували на той час в таких зрозумілих речах, як захоплення слідчих ізоляторів, захоплення телецентрів, організація масових безпорядків, то зараз, ви знаєте, вони йдуть значно далі, може, значно тупіше, нагліше. В той же час я навіть не можу прогнозувати, в чому, наприклад, мене будуть звинувачувати завтра. Вас викликали у справі «Росукренерго» 11 мільярдів кубів. Зараз контрольно-ревізійне управління перевіряє також і Держкомрезерв. Прокоментуйте. Ну, ви знаєте, я зараз про це і казав, що я багато і в засобах масової інформації, які належать і підконтрольній чинній владі, читав багато нісенітниць. Більше того, у нас, на жаль, в Україні відбувається процес, який, мабуть, в інших країнах якось ніколи так ярко не відбувався, а саме політичні репресії, тиск, підкуп, він, безумовно, вибиває в опозиції людей, які нестійкі, які слабкі, в першу чергу. І для того, щоб перевірити, наскільки зрадник лояльний до влади, то, безумовно, йому дають такий тест, який він обов'язково повинен пройти. Тобто кинути якийсь бруд в своїх колишніх однопартійців чи в лідерів. Ну і, зокрема, такий тест проходять і ті, кого сьогодні прийнято називати тушками. Причому їм дають тексти, вони розповідають брехливі нісенітниці, а після цього влада, посилаючись вже на них, починає робити звинувачення. Ну, зокрема, одна з таких тушок, яку ми виключили із фракції, розповідала брехливі речі, що я був куратором Державного резерву в уряді, і зараз уже керівник чинного КРУ, який прославився своїми справами ще в уряді Януковича, також починає повторювати цю тезу. Хоча, ви знаєте, елементарні речі, ну, вони перевіряються протягом 5 хвилин. Перший віце-прем'єр в уряді координував роботу міністрів. Держрезерв був підпорядкованим одному із міністерств, був структурним підрозділом, зокрема, Міністерства економіки, ну і ніколи не виходив напряму на уряд. Тобто ніяк, навіть при великому бажанні, віце-прем'єр не міг керувати чи там контролювати його роботу. Тому, ви знаєте, оці брехливі заяви, їх мета тільки одна – відволікати увагу наших громадян і, мабуть, і допити цьому слугують від тих колосальних соціальних проблем, економічних проблем,
які сьогодні все більше і більше стають перед нашими громадянами, з якими влада не може впоратись, мабуть, і не пробує це робити. Ваші прогнози щодо справи і Діденка, і Макаренка, на якій стадії зараз їхній розгляд? Ну, знаєте, це якраз показова є справа, і мене якраз і пробують, як вони пояснюють, допитувати цієї справи. Люди, які захищали інтереси держави, які відповідно до підписаних угод з російським «Газпромом», ви пам'ятаєте зиму 2009-го, ви пам'ятаєте газову війну, ви пам'ятаєте ті умови, в яких ми змушені були працювати, в той же час ми не пішли на ультиматуми, ми прибрали з ринків всіх тіньових посередників, які сьогодні, до речі, прийшли до влади. Те ж саме компанія «Росенерго», її власники, головні спонсори Януковича, головні спонсори чинної влади. І тепер вони судять тих, хто захищав Україну. І той же сам Макаренко, Діденко, інші працівники митниці, НАК «Нафтогазу», працівники Кабінету міністрів, які, відповідно, угод скерували газ до державних сховищ, до, скажімо, українських споживачів, сьогодні вони за це, скажімо так, отримують звинувачення і людям пояснюють, що цей газ належить не державі, а пану Фірташу. І ті, хто пробують захищати інтереси держави, сьогодні є злочинцями. На жаль, сьогодні ні слідчі органи, ні судова влада навіть не пробують реально зайнятися найбільш болючими питаннями в енергетиці, це безумовно питання корупції. І та ж сама тема «Росенерго», яка є предметом не тільки в Україні масштабної корупції, а і за межами нашої держави. Цією темою займалися і ФБР, і європейські силові структури. Всі це знають, в той же час в Україні відбувається масштабніша легалізація тіньових капіталів, а всі, хто цьому заважають, за баченням чинної влади, повинні знаходитись або в СІЗО, або в в'язниці. Наша розмова відбувається в контексті місцевих виборів, вірніше, виборчої кампанії. Пригадуємо, що і як блок Юлії Тимошенко, так і власне партія «Батьківщина» свого часу за Кучми попереджала про загрозу можливого застосування адмінресурсу. При Ющенку також чули з уст ваших однопартійців про загрозу застосування адмінресурсу і фальсифікації. Зараз те саме чуємо і на місцевих виборах. То скажіть, що дає вам підстави вже нині говорити про можливе застосування адмінресурсу і фальсифікації? Ви знаєте, як на початку нашої розмови я говорив, що чинні керівники країни вони переплюнули своїх попередників і вчителів, таких як Леонід Данілович, тощо не тільки в питаннях фабрикації там, кримінальних справ проти опозиції, в тому числі і в питаннях в проведенні, а верніше не проведення взагалі виборів. І сьогодні не йде розмова просто про фальсифікацію. Безумовно, коли при владі чиновники перебувають, їм здається, що краще в них ніхто працювати в житті не може, і їм дуже подобається цим займатися в інтересах, як вони пояснюють громадян. І, безумовно, спокуса адмінресурсу президентської вертикалі, а саме їй підпорядковані місцеві адміністрації, дуже велик. Вона була і є. В той же час чинна влада пішла взагалі шляхом, ну, я навіть важко можу підібрати слова, як це назвати. Ну, це не просто злочин, це такий демонстративний цинізм, потурання, навіть знищення Конституції, чинного законодавства і взагалі здорового сенсу. Технологія влади полягає не тільки в тому, що вони зробили під себе закон і реально, маючи опонентом блок Юлії Тимошенко, вони заборонили блоку брати участь у виборах. Сказали, що блоки не мають права більше брати участь у виборах. Добре. Далі, змінили закон і відповідно до цього закону, а більше, навіть не скільки до закону, до пояснень ЦВК, де вони мають повну більшість, вони фактично отримали 80% в всіх комісіях, територіальних комісіях. І сьогодні опозиція сукупно має менше 20% представників в територіальних виборчих комісіях. Але ж і цього їм замало. Вони відпрацьовують технологію, яка за цинізмом і аморальністю ну, просто шокує. Ну, зокрема, вони просто ліквідують наші партійні установи, як це відбувається в Київській, Львівській області, в деяких інших регіонах. І незаконною ухвалою того самого Печерського, славно звісного суду,
зупиняють наше рішення про виключення з партії, про зняття з посад. Хоча ви розумієте, відповідно до Конституції, чинне законодавство, держава не може втручатись в діяльність партійних організацій, коли ці не порушують Конституцію або не складають загроз для конституційних підвалів.